Шановні колеги, науковці, агрономи, аграрії, практики, сьогодні хотілося б торкнутися такого питання як карантинні шкідники, і поділитися певними роздумами, а також досвідом з цього питання. Почнемо з того, що власне карантин це низка заходів, яка має на меті попередження потрапляння на певну територію того чи іншого виду шкідливого шкідливих організмів. Або в разі якщо таке потрапляння все ж таки відбулося, це виявлення і знищення вогнищ цих шкідників. Грубо кажучи, що якщо певний шкідник, який є об'єктом карантинної політики, потрапляє на певну територію, врешті-решт, то він стає об'єктом так званого внутрішнього карантину, і, зрештою, локалізації і знищення його вогнища, в принципі, карантинний список поділяється на дві складові. Перша, це види, які відсутні в Україні, і, в принципі, поява яких є доволі мало ймовірною. Тим пак, що українські реалії, умови для них є дуже несприятливими, і навіть в разі появи подальше поширення таких організмів є ну, доволі проблематичним. Другий список. Складає так звані види, які обмежено поширені територією України. Це наразі 5 видів, а саме американський білий метелик, західний кукурудзяний жук, західний квітковий трипс, а також картопляна і томатна молі. Ці види теж мають різну представленість в межах території нашої держави. Так, американський білий метелик поширений на більшості території України і наявний в багатьох біотопах, проте тяжіє переважно до лісосмуг. Західний квітковий трипс теж подекуди з'являється, але переважно в закритому ґрунті, в теплицях заноситься з матеріалом, який надходить з інших країн. А за сприятливих умов, тобто за теплої погоди, може зустрічатися і у відкритому ґрунті. Спорадично, але відносно регулярно. Західний Кукурудзяний Жук має більш чітку регіональну прив'язку: він наразі мешканець західних областей, особливо Закарпатської, певною мірою Чернівецької, частково Івано-Франківської, подекуди на Львівщині, і бували знахідки його на Вінниччині. Я кажу саме про документовані знахідки, які підтверджені зібраним матеріалом. а от... Знахідки цього виду в інших регіонах України є доволі дискусійними, і про це йтиметься далі. Південноамериканська томатна міль та картопляна міль знаходили виключно поодиноко вони відомі за поодинокими знахідками. Переважно з Криму та Херсонської області знов-таки я кажу про знахідки, які були підтверджені професійними ентомологами на основі вивчення морфології дорослих комах. Всі ці небажані гості мають американське походження і є доволі чутливими до тепла, тобто потребують. Доволі високих температур і відповідно не переживають дуже холодних зим. Насамперед варто зазначити, що це один з видів роду діабротіка їх є доволі багато і вони пов'язані з тими чи іншими рослинами. От конкретно той підвид, про який ми говоримо: західний кукурудзяний жук діабротика Віргіфера Віргіфера. Він цей пов'язаний власне з Кукурудзою, і тому виявився її шкідником. Щодо Жука, як я й говорив, то достовірно він поширений в Україні на західних кордонах нашої держави і є доволі масовим на Закарпатті, на Буковині. І Частково на Галичині, трохи е, заходячи на Поділля, зокрема Вінниччину. Е, однак, е, принаймні минулого року були численні е, повідомлення про знаходження цього жука в інших регіонах набагато східніше, зокрема в центральній Україні. І, скажімо, на Київщині, Черкащині, Полтавщині, і за повідомленнями в мас-медіа, навіть подекуди було введено локальний карантин. Що варто зазначити, протягом минулого року мені також надходили екземпляри, визначені як аграріями власноруч, так і за консультації з. Колегами, як е, не кукурудзяного жука, які викликали занепокоєння і спонукали навіть фермерів е, звертатися до е, засобів, зокрема хімічного захисту рослин, і були певні побоювання введення карантину, і так далі. Е, що цікаво, що е, коли я отримував не усні повідомлення, а саме екземпляри, проби, які містили комах, то жодна, я підкреслюю з тих, які я бачив, жодна з проб не містила насправді кукурудзяних жуків. Натомість такі проби вирували жуками, просто зібраними на кукурудзяних полях, невеличкими жуками різного кольору. Але переважно ці жуки належали абсолютно до інших родів і родин, переважно до родини антіциди, тобто мурахоподібні жуки. Вони дуже віддалено нагадують кукурудзеного жука. Вони дуже масові на кукурудзяних полях. Вони. Такі широкі е, олігофаги, вони їдять багато що, зокрема, пилок, але переважно є хижаками. І от е, представники антицид на е, е, кукурудзі вони навіть належать до корисної ентомофауни, тому що вони переважно живляться попилицями або й трипсами. Але, не маючи належної експертизи в ентомології, багато аграріїв практиків, знаходячи цих жуків, е, б'ють на сполох. Що робити, звісно, не, не потрібно. І е, тому в мене виникають питання, і, до речі, сумніви, чи введений е, подекуди е, карантин на теренах центральної України, був обҐрунтованим. Загалом е, варто сказати, що варто пам'ятати, що далеко не кожен жук, який знайдений на Кукурудзі, то західний кукурудзяний жук. Варто зазначити, що цікавість того чи іншого дослідження залежить насамперед від того, які можна отримати результати, і чи ці результати привернуть увагу міжнародної наукової спільноти. Тут можу поділитися власним досвідом, власним досвідом роботи з Дуже цікавим об'єктом, який був кандидатом до внесення в карантинні списки, йдеться про такого собі непоказного африканського жука-зернівку, який на африканському континенті пов'язаний з так званими кораловими деревами. Це дерева роду Ерітріна. І жук, зернівка, як і всі зернівки під родина Брухіни, виїдає власне боби. Вони пов'язані переважно з бобовими рослинами, відкладають яйця на плоди, і потім личинка занурюється в біб і його виїдає. Всім відомі вітчизняні зернівки, які є шкідниками. Комірних запасів, а також карантинні види, як то китайська зернівка яка, на щастя, поки що до нас не занесена. Так от, та зернівка про яку я кажу, африканська, вона випадково з Африки разом з бобами, пошкодженими африканських дерев, була занесена на Гавайські острови це доволі унікальна територія, яка має багато ендеміків. І от один з ендеміків це дерево, яке має латинську назву Рітріна сан А локальну місцеву на мові місцевих, місцевого населення вілі вілі. І оце вілі вілі є фактично символом Гаваїв, приблизно так, як в Україні калина. І оцей жук е, потрапивши з Америки на Гавайські острови, почав ласувати насінням цього ендемічного гавайського дерева. Фактично почав становити загрозу знищення цього дерева, цього вілі-вілі. І власне гавайські колеги запросили мене долучитися до програми вивчення природних ворогів. Можливих природних ворогів цього виду, і одним з них виявилася така собі дрібненька паразитична оса, яка до того ж виявилася і новим для науки видом, який, крім усього, ще й мав унікальні ембріологічні особливості, тобто особливості розвитку. В результаті проведених досліджень і програми інтродукції, ця оса зробила свій вагомий внесок в зменшення чисельності завезеного Жука зернівки, внаслідок чого символ Гаваїв було врятовано. А ми з колегами змогли опублікувати результати цього дослідження в рейтинговому міжнародному виданні of Entomological Research». і це було одним з прикладів вдалого поєднання зусиль фундаментальної науки та практики захисту рослин. Природні вороги є майже у всіх живих істот. Але поширені ці природні вороги переважно на аборигенних територіях, тобто на тих територіях, де той чи інший організм, той чи інший вид поширений історично. Власне, для багатьох нині космополітних, тобто всесвітньо поширених видів, наявність природних ворогів власне, використовується як маркер, тобто показник того, з якої території вони колись пішли. Тому що на тих територіях комплекс природних ворогів, особливо специфічних, таких як паразити, зберігається а на нових територіях, куди нещодавно поширився, цей вид він ще не встигає скластися, і в таким чином можна встановити, як історично відбувалося поширення того чи іншого виду. А от у випадку видів вселенців, і, зокрема, карантинних шкідників, власне, відсутність природних ворогів на нових територіях і забезпечує цим видам таке собі солодке життя. Тобто життя без жодних проблем, без жодних ворогів, але за необмеженої кількості їжі. І власне от через цю ситуацію ми маємо проблему з видами вселенцями, інвазивними видами і, зокрема, карантинними шкідниками. Проте варто зазначити, що види вселенці все ж таки на нових територіях, куди вони потрапляють, згодом отримують. Своїх природних ворогів певна кількість комах ентомофагів, зокрема та інших груп, поступово розпізнають у завезених видах, зокрема карантинних, теж певне джерело їжі, і починають на них чи полювати, чи в них паразитувати. Тобто такі антагоністичні е, зв'язки і стосунки е, з часом формуються і у карантинних шкідників теж. Але не у всіх, не завжди і не одразу. Щодо е, карантинних шкідників е, наявних, е, як ми говорили, обмежено поширених е, територією України. Стосовно американського білого метелика, можна сказати, що він найуспішніший, звісно, найуспішніший в лапках, тому що, напевне, самим метеликам це не дуже приємно найуспішніший в набутті природних ворогів. Власне, американський білий метелик має. Достатню кількість комах, фітофаг... комах ентомофагів, які з ним пов'язані, тобто природних ворогів як хижаків, так і паразитів, які може не дуже успішно, але все ж таки обмежують чисельність цього виду в природних та сільськогосподарських угрупуваннях. Щодо Кукурудзяного західного жука, так, це один з найпроблемніших видів. Для нього поки що не зазначено істотних, підкреслюю, саме істотних природних ворогів. І от один з проєктів, який ми розробляємо спільно з колегами з системи захисту рослин, це саме пошук можливих комах яйцеїдів, тобто пов'язаних з яйцями цього жука, який він відкладає в ґрунт, і адже відомо що. Існує сила Селенна саме комах яйцеїдів, які пов'язані з комахами, які відкладають яйця в ґрунт. Але це доволі працемістка праця і, напевно, проект на майбутнє. Також відомі паразити у обох молей: картепляної та томатної, відомі з інших регіонів про їхню наявність або ефективність в Україні говорити зарано через Дуже обмежено кількість документованих знахідок власне цих шкідників. І західний квітковий трипс. Він безумовно має велику кількість природних ворогів, власне, в закритому ґрунті, тобто в теплицях. Активно використовуються кліщі фитосіїди, хижі кліщі, які полюють на німф цього трипса, а також використовуються клопи макролофуси. Інших комахи, які доволі успішно регулюють чисельність цього шкідника в закритому, подекуди відкритому ґрунті. А також трипси мають своїх дуже специфічних ворогів, адже ті, про кого ми говорили попередньо, це Генералісти, так звані, тобто хижаки з широким спектром жертв, тобто, грубо кажучи, їм байдуже полювати на цього трипса чи іншого, чи не на трипса, а на інших дрібних комах. А якщо говорити про специфічних ентомофагів, то так у трипсів є паразити або так звані паразитоїди, дрібні паразитичні оси, які розвиваються всередині тіла личинок. Трипсів, вони дуже дрібного розміру і мають також доволі цікаву історію вивчення. Скажімо, один з родів, які пов'язані з трипсами, власне, рід е, дуже дрібні і дуже своєрідні паразитичні оси, вони належать до як я говорив, роду Гьотеана, який свого чергу був описаний на честь. Йоганна Вольфганга Гьоте, відомого німецького поета, і е, склалася е, така традиція навіть види цього е, роду описувати і на, називати на честь відомих поетів. Е, в е, роду Гьотеана є декілька видів, які успішно використовуються в біологічному методі боротьби з трипсами. Один з них це Гьотеана Шекспіра. так? Е, Тобто рід, названий на честь Гьоте, а вид названий на честь Шекспіра. А інший вид, який був мною описаний з Африканського континенту, продовжуючи цю традицію, я назвав Гьотеана Кобзарі, тобто на честь Кобзаря, відомого нашого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Гадаю, що більшість з нас зустрічалися з американським білим метеликом це не важко, оскільки він зустрічається переважно в лісосмугах. І кожен хто бачив таку ситуацію, коли гілки дерев суцільно оплетені густим павутинням. Якщо придивитися, то Всередині юрбляться численні волохаті гусениці, то це майже 100% американський білий метелик. Інший шкідник, яким, напевне, багато хто певним чином зустрічався, хоча, напевне, його й не помітив, або бачив тільки наслідки його діяльності, є західний квітковий Трипс. Припустимо, якщо вам е, прийшлося придбати чи е, просто спостерігати е, або нюхати е, е, білу, припустимо, троянду, у якої спостерігаються такі коричневі плями, чи то по краєцях пелюсток, чи всередині, то наймовірніше це наслідки діяльності західного квіткового трипсу. Однак, якщо таких плям не було, і троянда бездоганно біла, то це, скоріше, не привід для радості, а привід для занепокоєння. Чому? Через те, що біологічні методи боротьби з західним квітковим трипсом у нас використовуються доволі обмежено, а вже про використання специфічних ентомофагів, таких, як. Паразитичні оси роду Гітеана, про який я говорив попередньо, не використовуються взагалі, то відсутність пошкоджень трипсом переважно можна списати на потужне використання власне, хімічних пестицидів. Тобто, до певної міри вдихати аромат бездоганно білої троянди може бути навіть ризиковано для життя, враховуючи, мовно кажучи, що тій троянді прийшлося пережити. Тобто, якими тільки хімічними засобами ми її не обробляли для того, щоб набути отакий досконалий вигляд. Тепер, взагалі, щодо карантинної практики, то варто зазначити, що все ж таки мій досвід стосується власне наукових досліджень. Дозволю поділитися власне, своїм досвідом співпраці з різними міжнародними організаціями, які працюють в галузі захисту рослин і галузі карантину рослин, зокрема. Так я вже говорив про позитивний і приємний досвід співпраці з американськими колегами на Гавайських островах. Цей досвід нині опановують мексиканські колеги, і варто зазначити, що взагалі в країнах Америки, Європи, Австралії, Азії і інших. Є добра традиція співпраці академічної науки і в захисту рослин. Тут вітчизняній практиці захисту рослин є чому повчитися. Так само цікавим досвідом була співпраця з службою карантину Ірану. Яка свого часу надіслала мені на визначення матеріали з природних ворогів американського білого метелика, про якого йшлося вище? Це був ще той час, коли він починав своє стрімке поширення територією Ірану. І от серед матеріалів, які були надіснувані, був дуже цікавий вид. Це специфічний вузькоспецифічний паразит американського білого метелика дрібна са хуйоя кунеа, названа так на честь китайського ентомолога Джоу Іо в латинізованій транскрипції його імені. Що цікаво, що цю ОСУ свого часу розводили і в Україні, зокрема на станції карантину рослин в селищі Бояни Чернівецької області. Стосовно американського білого метелика, в цілому варто зазначити, що від багатьох колег я чув, що. Для вирішення проблеми з поширенням цього шкідника було б ймовірно доцільно обробити системними пестицидами лісосмуги, в яких він найближче зустрічається в Україні певними системними пестицидами. І в такий спосіб або повністю вирішити цю проблему, або принаймні значно пригнітити його чисельність, і такі пропозиції є доволі показовими з точки зору того, що і аграрії на превеликий жаль, і працівники лісівницької галузі почасти сприймають довкілля виключно в ракурсі вирощуваної продукції, можливих прибутків або втрат. Забуваючи при тому, що припустимо, ті самі лісосмуги, вони є почасти такими собі острівцями біорізноманіття, в яких зустрічаються навіть червонокнижні види, і в такий спосіб обробка хімічними препаратами вона спричинила б набагато. Більш негативні наслідки з точки зору втрати біорізноманіття, ніж навіть ті переваги, які б вона надала щодо зниження чисельності американського білого метелика та інших шкідників, про це завжди варто пам'ятати про такі екологічні ризики. Е, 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 іноді е, розробка власне альтернативних до хімічних, а конкретно біологічних методів боротьби з тими чи іншими шкідниками наражається на технічні проблеми, пов'язані з недостатньою обізнаністю практиків з, щодо біології, як е, комах-ентомофагів, так власне. І фітофагів, тобто самих шкідників. Тут мені назадку приходить випадок, який мав місце, коли я працював на африканському континенті, зокрема в Кенії, в Найробі, в міжнародному інституті фізіології та екології комах, і там ми вивчали паразитів, тобто природних ворогів південноамериканської мухи. Мінера ліріоміза хуйдобрензіс, яка, поширившись з південної Америки багатьма тропічними та субтропічними країнами, наносить доволі істотну шкоду багатьом рослинам. Про неї в українських реаліях йтиметься трохи пізніше. Так, от е, однією з проблем було те, що ми е, зіткнулися з тим, що вихід, тобто кількість відроджуваних паразитичних ос, в умовах лабораторії, була дуже незначною, і е, це важко було пояснити, однак е, відповіддю виявилося те, що Африканські лаборанти вони пропонували цим осам заражені мухою, а однак зрізані рослини. Відповідно, рослини починали дуже швидко в'янути, і личинки мух, які є необхідними для розвитку цим паразитичним осам, вони або гинули разом з рослинами, або швиденько заляльковувалися, утворюючи пупарії певний еквівалент лялечки у мух. А ці попарі вже не придатні для розвитку ОС, тобто Оси мали, попри велику пропозицію рослин, дуже обмежений ресурс для розвитку. Коли ситуацію було виправлено, і ми вже пропонували власне рослини в горщиках, то все змінилося. Кількість ОС була достатньою, власне, проєкт з контролю. Цього шкідника в Кенії за допомогою агентів біометоду був доволі успішним. Щодо іншого прикладу роботи з карантинними шкідниками, це приклад боротьби з евкаліптовим довгоносиком, комахою австралійського походження, яка поширилася разом з евкаліптами. По всіх тропічних та субтропічних регіонах, і навіть у європейському середземномор'ї, де вирощуються евкаліпти. Ну, варто зазначити, що евкаліпти ростуть дуже швидко, і скрізь, де дозволяє клімат, а вони доволі теплолюбиві, вони вирощуються для отримання деревини і ресурсу для виготовлення паперу. Але Почасти успішному вирощуванню евкаліптів заважає саме цей довгоносик. Свого часу з довгоносиком боролися за допомогою такої хімічної речовини, як Флуфіноксурон. Однак згодом виявилося, що вона є токсичною що і не дивно, як і в випадку більшості хімічних засобів захисту рослин, що вона виявилася отруйною не тільки для довгоносика, а і для людей. І свого часу відбувалися навіть масові акції протесту проти використання цієї речовини, оскільки це викликало серйозне занепокоєння населення. І для уникнення таких складних ситуацій було залучено агентів біометоду, зокрема паразитичних ос. Одна з них анафіс Нітенс, австралійського походження була доволі успішною для локалізації цього шкідника, зокрема в південній Африці на Маврикії. але не в усіх регіонах все відбувається однаково. І От, зокрема, в Чилі проблема все одно залишалася, і тому. Уряд Чилі розробив окрему програму, і чилійські фахівці звернулися до мене власне, для визначення і дослідження біології, невідомої їм на той момент оси, яка після визначення, коли я на неї подивився і порівняв з музейними матеріалами, це виявилося. Австралійська оса описана ще близько ста років тому і про біологію якої ніхто нічого не знав, і от така забута богом і людьми оса виявилася ефективним агентом біометоду. Більше того, після того як ми провели дослідження, зокрема з паразитизму цієї оси на личинках евкаліптового довгоносика, то виявилося, що це перші дані щодо цього роду. Ос для австралійського континенту, тобто, це був ще один приклад того, як практика захисту рослини академічна наука допомогли один одному, підсилюючи один одного і надаючи цікаву, а подекуди і безцінну інформацію.